Як уникнути розтягування отвору кріплення кульового шарніра в штампованих важелях підвіски? Запресовані кульові шарніри не можна замінювати більше одного разу, оскільки монтажний отвір у сталевому пластинчастому важелі розтягуватиметься. Під час заміни кульового шарніра на стандартний запресований кульовий шарнір фіксація у важелі більше не буде щільною, що може призвести до проблем із безпекою. Єдиний безпечний варіант – замінити увесь важіль. Завдяки переробці кульового шарніра, шляхом використання самоблокувального корпусу SIEDEM гарантує надійну фіксацію навіть після кількох замін, без необхідності замінювати увесь важіль. Фіксація здійснюється за допомогою зовнішнього буртика, який кріпиться до буртика на краю монтажного отвору. Цей спосіб фіксації є запатентованим рішенням SIEDEM, що гарантує міцну та надійну фіксацію без ризиків.